Виступаючи з "Окоблоку", звернувся відносно ситуації в Мелітополі. Шановні, я хочу нагадати те, що цього мера вибрали люди вдруге. Що те, що він зробив в Мелітополі, це він зупинив контрреволюцію путінську, проросійську, яку саме ініціювали ви, ваша Ригівська партія. Що саме таким людям, які були в меншості, ризикували своє життя, зробили все те, що Запорізька область і Мелітополь залишилися українськими містами і українською територією. На відміну там, де ваша значна пропутінська більшість і слабкі місцеві представники показали слабинку в Донецьку і Луганську. Але поряд з тим, я хочу нагадати колегам з "Опоблоку", не мені нагадувати вам, хто в 2010 році привів Януковича до влади. Не мені нагадувати вам, хто всі ті роки, коли він був при владі, потурав його злочином. І мені нагадувати вам, хто 16 січня голосував за драконівські закони. І ті з них є зараз також у парламенті. Поряд з тим, коли ви хочете говорити про парламентаризм, то, шановні, згадайте, як за Януковича ті, які є і тут з вас в парламенті, як мавпи голосували на роялі під проводом свого диригента. Тому не вам судити про парламентаризм. І якщо ми говоримо про важкий економічний стан в країні і не вистачає коштів, то згадайте, як ваш очільник, награбувавши український народ 50 мільярдами своїм кодлом, як щурі втікали від народу в сусідню країну-агресора, крадучи собою награбоване, обкравши свій народ, якому вони клялися у вірності і служити. Чи нагадати вам, як кожен з вас ігнорує будь-який законопроект, який пов'язаний з безпекою, обороною, захистом наших національних інтересів чи захистом наших військовослужбовців? Як ви ігноруєте всі подання ініціативи нашого головнокомандуючого, які разом з коаліцією отримали Україну в стані війни, але зуміли зупинити ворога, зберегти нашу територію і зараз послідовно, консолідовано відстоюємо наші національні інтереси у міжнародній спільноті. І повірте, ми це зробимо. Але час розплати настане. І якщо ви хочете допомогти українському народу цей скрутний час, коли є скрута в економіці, то, будь ласка, поділіться, а точніше, поверніть награбоване з держави. І поверніть, і кайтеся, і заставте свого очільника. 30 секунд завершити. І якщо ви хочете захистити Україну, то дуже просто це робиться. Взяли зброю, організували батальйон «Лайно» на передову і відмивайте свою совість кров'ю. Кров'ю і кайтеся. Слава Україні!